Замінили вікна та двері, утеплили фасад та працюють над внутрішнім оздобленням будівлі. У селі Драгово вже наступного року з'явиться центр надання медичних послуг, який спеціалізуватиметься на реабілітації людей, що мають хвороби, пов'язані з опорно-руховою системою та кишково-шлунковим трактом. Ми тепер почали функціонувати вже тепер у 23-му році як первинна медична допомога. Було відокремлення від Хуської громади первинну ланку, тобто до нас приєдналися такі амбулаторії, як Золотерево, Драгово і Забрідь. Крім того, є два фельдшерські пункти – Вільшани і Кичерели. Планується зробитися УЗД-діагностика, крім того, рентген-діагностика. Тобто це все те, що буде доступно для мешканців нашої громади. У проєкті лікарні передбачена консультація, облаштувати діагностичний центр, забезпечити установу стаціонарним відділенням, де одночасно можуть перебувати близько 20 хворих. Плануємо перейти в нову будову, де буде надавати консультативні допомоги. Це є первинна допомога наших лікарів. Крім того, планується зробити стаціонарна допомога в зданні, тому що тут у нас є три етажа. На першому поверсі буде консультації, планується консультація лікарів первинної ланки, крім того, лабораторія, різні види аналізів. На другому поверсі планується зробитися стаціонарна допомога і реабілітація. На даний час тепер дуже поширеною є реабілітаційна допомога людям з різними видами захворювання, крім того, нашим солдатам, воєнним допомога, і також люди, які не мають можливості поїхати в інші області нашої України. Розпочали облаштування закладу ще в 1991 році, проте активні роботи тут розпочалися лише у 2021 році. Загальна сума проєкту складає близько 24 мільйонів гривень, 10 з яких заплановано освоїти у поточному році. Фактично, дуже довгий проєкт, довгобут, який завжди з часом був, якби він були устаріли завжди технології. І фінансування на Драгівську лікарню фактично є з місцевого бюджету, є з бюджету Закарпатської обласної військової адміністрації. Відповідно до нових стандартів у закладі облаштують бомбосховище. Лікарня відповідатиме і всім нормам щодо забезпечення безбар'єрного простору. На даний момент проводяться роботи по утепленню фасади. Провелися роботи по заміні вікон, встановлення пандусу, встановлення ліфта і внутрішні роботи, які були по старих стандартах не добрі, а тепер вони є неправильні, тобто розширення дверних пройомів, облаштування внутрішніх убиралень під інвалідів, тобто всі умови, які мають бути створені, плюс по нових стандартах має бути бомбосховище. Особливістю закладу стане лікування за допомогою Драгівської мінеральної води. Всі знають нашу цілющу воду, це Драгівська вода. Вона дуже корисна своїми властивостями для захворювань опорно-рухового апарату, для шлунково-кишкового тракту, для реабілітації для людей з перенесеними мозкового порушення кровообігу. Будемо використовувати у виді ванн для людей з реабілітацією, у яких було порушення руху при різних системних захворюваннях сполучної тканини для відновлення безпосередньо вживанням її до їжі, після їжі. Будемо дивитися, як вона впливає безпосередньо на різні захворювання. Жителі громади отримають сучасний медичний заклад, що надаватиме високоякісні медичні послуги. Молоді спеціалісти матимуть працевлаштування, що дасть змогу розвиватися сільській медицині. Дуже рада, що буде такий потужний центр, як молодий спеціаліст. Ні, ми з задоволенням будемо лікувати всіх, хто буде охочий прийти сюди і пролікуватися. Всі молоді спеціалісти з охочістю йшли з заохоченням працювати в сільську медицину. Будівництво планують завершити восени 2024 року.